Говоритимемо про Національний банк, про валютні курси, про все, що навколо цього відбувається. До нас долучається Василь Фурман, заступник голови Ради НБУ. Пане Василю, радий вас вітати. Доброго дня. Доброго дня. Пане Василю, НБУ попереджає зараз про неймовірну кількість шахрайських дій, про те, що дуже багато зловмисників намагаються якимись повідомленнями про додаткові виплати громадянам вивциганити у них дані свої приватні. Ви про це, ваша прес-служба про це теж повідомила. Скажіть, будь ласка, яка кількість взагалі шахрайських дій зараз в банківській сфері? Взагалі, чи можна це все припинити? І, власне, на що потрібно громадянам зважати, щоб не потрапити в ситуацію, коли останні гроші, які можна витратити на родину, на армію, вони витрачають на шахраїв? Ну, шахраї завжди, вони були і до війни, і під час війни, і будуть, мабуть, завжди. Тому це скажімо так, це ненормально, але вони будуть. І от я нещодавно навіть отримав смс-ку від одного з найбільших державних банків про те, якщо вам буде хтось там телефонувати від імені банку і просити дати інформацію там по вашій картці, там номер картки, потім далі там вплив на випущена там інша інформація з картки, то нікому цю інформацію не надавайте, бо зазвичай банки так з такою інформацією чи з такими питаннями не телефонують до власників карток. Тому я б особисто радив би, щоб однозначно наші фізичні особи це розуміли. Друге питання, що бувають випадки, що там хтось списує, там, тому що перед цим десь читали інформацію з вашої картки, чи ви надали цю інформацію. Тому я б радив би, знову ж таки, це моя особиста точка зору, ліміти там невеликі для ваших розрахунків, які ви здійснюєте через з використанням картки. Якщо вам потрібно, наприклад, купити там щось більше, ніж ліміт, то ви телефонуєте в банк, і зазвичай дуже швидко знімається там на короткий проміжок часу цей ліміт. Ви можете робити ту покупку, а далі будете задіяний далі ліміт. Тобто, бути взагалі максимально обережним з інформацією, яка стосується ваших карток. Пане Василю, от Національний банк каже, що взагалі немає ніяких підстав для валютної паніки, і що от сьогодні прийшла інформація, що валютний курс вже в Україні трішки починає відкочуватися назад. А з іншого боку, от чесно кажучи, я як споживач, громадянин, так само як і інші громадяни, не зрозуміли ідеї, а чому тоді обмінники повинні приховувати курс валют. Який сенс у цьому, якщо ми живемо в ринковій економіці і вона регулює ці власне показники, ці цифри, а не цифри на табло? Ну, по-перше, обмінники не приховують курси. Я навіть вчора особисто підходив до обмінників, і згідно вимог Національного банку України, коли ви підходите до обмінника, там має бути зазначені курси, тобто на листочку вони дійсно зазначені, підписані там відповідним керівником, курс купівлі, продажу, тобто він сьогодні зазначається. Мова йде про те, що оті величезне табло, які були засіяні там, якщо мовимо по Києву, то по всьому Києву і по іншим великим містам. Мене, чесно кажучи, завжди дивувала така велика кількість цих табло, тому що коли ви, наприклад, особисто, можливо, також бували за кордоном, там, в Східній Європі чи в Західній Європі, ви не бачили такої величезної кількості. Тому вони спонукали завжди, особливо коли курс гривні там на минулій неділі зростав там і не було для цього ніяких просто підстав для цього, тому що Нацбанк, давайте, якщо все по порядку, тобто коли ми керовано девальвували гривню і зафіксували для безготівкових операцій новий курс на рівні там 36,6, то він був максимально наближений до ринкового. Більше того, завдяки там різним послабленням, які відбулися на ринку, ми бачили, що за минулу неділю Нацбанк вперше викупив там більше ніж 680 мільйонів доларів з ринку, вперше викупив за всі місяці війни. Для поповнення золотовалютних резервів це надлишок долару 682 мільйони доларів. І продав там 32 мільйони доларів. Плюс ми там вжили ще інші заходи, які послаблювали ринок. Тобто ми дали можливість банкам продавати долар там відповідних сумах. Але сьогодні навіть я спілкувався там, що з державним банком, Приватбанк, питаю керуючого, ось є долар в банку, є, можете продавати? Можемо продавати. Якщо ми аналізували, наприклад, готівковий, безготівковий долар, щоб ви розуміли,
середньому станом на сьогодні в день безготівковий долар – це більше, ніж 300 мільйонів доларів в день, як подається. Готівковий долар – це 50 мільйонів доларів, як подається сумарно. Тобто 6 раз готівковий менше, ніж безготівковий. І на мою думку, знову ж таки, як експерта, те, що ми спостерігали на минулій неділі, це такий був більше там спекулятивний фактор з боку продавців, в основному це не банківські фінансові установи, і психологічний фактор з боку купців, там громадян, якщо вони там намагалися там купити по такій ціні долар. Тому Нацбанк вжив, да, дійсно радикальний, це не заходи, але знову ж таки, воно повністю сьогодні йде в напрямку того, що цей напрямок банківський буде відбуватися рік назад. Небанківські фінансові установи прийшли під повний нагляд Національного банку. Зробилася необхідна нормативна правова база, проводився там аналіз фінансових стану компаній, зори структура власне. Тут багато чого робилося. Чесно кажучи, воно, можливо, співпало в цей проміжок часу, чому рекламу заборонили. Тобто, хоча ви можете ще раз побачити курси, які сьогодні є, там входити. І результатом цього всього є багато заходів, які вживаються, речі зернова, а вода позитивно на цьому так відображатися. Плюс збільшення дохідності по ПДВ, реакції внутрішньої державної позики, те, що робить Міністерство фінансів країни. Значна фінансова позиція, з кожним місяцем все більше і більше, зовнішні фінансові, більше і більше отримуємо. За минулий місяць ми отримали 2,7 мільярда доларів. Нацбанк дотизує бюджет, вже багато разів заявляли, що така оптимальна величина – це там 30 мільярдів гривень, щомісяця Нацбанк може монетизувати без значних там втрат девальваційних, інфляційних, тобто які можуть бути. Тобто в цьому напрямку все рухається, і ви самі підтвердили, що сьогодні гривня вона на ринку посилюється. Я вважаю, що на мою думку як експерта, вона і надалі буде посилюватися. Тобто ми зараз будемо спостерігати в подальшому зменшення курсу долара щодо гривні, посилення гривні, оскільки немає ніяких економічних чинників для власне того, щоб гривня знецінювалася. А з іншого боку, ви ввели це як додаткові заходи для того, щоб не розганяти, я так розумію, паніку на валютному ринку, яка може в різних моментах підіграватися. Зрозуміло. Рішення НБУ таке, яке воно є, воно нам може подобатися або не подобатися, але якщо ви як експерти, фахівці вважаєте, що це допомагає ринку стабілізуватися, добре, нехай буде. Сподіваюся, що коли закінчиться війна, ми знову повернемося до нашої звичної практики, щоб бачити власне ці котування і курси перед очима, не бігати від обмінника до обмінника, заглядати в віконечко. Але це вже питання зручностей. Гаразд. Пане Василю, дуже дякую вам за пояснення. Спасибі за участь у нашій програмі. Сподіваюся бачити вас в майбутньому наших етерах. Хотіли щось додати? Спасибі. Так, хотів би додати, просто дивіться, от ми там незабаром буде, там 24 числа, як 6 місяців воюємо. За ці 6 місяців ми всі довіряємо діям Національного банку. Завдяки правильним своєчасним діям ми зберегли і банківську систему, і макрофінансову стабільність. Зрозуміло, що гривня, вона девальвувала, але разом з тим, це, повірте, це керована девальвація інших, можливо, воно і не ідеальне рішення, але, повірте, це найкраще рішення з тих рішень, яке могло бути. Тому я просто закликаю і надалі довіряти діям Національного банку. Ситуація під контролем, не потрібно там панікувати, вживаються відповідні заходи. У нас, до речі, зараз була рада Національного банку, де ми там готуємо свої пропозиції там Кабінету міністрів України, тобто яким чином, ці непрості ситуації, економічні ситуації, але все рівно максимально працювати, тому що ми бачимо, що війна, вона там так затягується, і нам потрібно працювати і розвивати. Да, і наслідки вони не прогнозовані, але нам потрібно працювати, розвиватися. Дякую. Саме головне зберегти макроекономічну стабільність в державі. Дякую, пане Василю. Спасибі. Василь Фурман, заступник голови Ради НБУ, був з нами. Говорили про валютний курс і про ситуацію.